робити, якщо потрапили під завал будинку? Кличте на допомогу. Повідомте, де ви та що з вами сталося. Якщо вас почули, чекайте, поки розбирають завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги без різких рухів. Оцініть ситуацію, чи бачите, що на вас впало, чи під силу вам розібрати завал. Якщо так, обережно почніть його розбирати. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Якщо не впевнені у своїх силах, чекайте на допомогу. Пробуйте й далі сповістити про себе. Телефонуйте, кричіть, стукайте по трубах. Якщо вас досі ніхто не почув, продовжуйте спроби розбирати завал. Після звільнення огляньте себе та надайте самодопомогу. Зупиніть кровотечу, зафіксуйте зламану кінцівку. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка.інфо